На часі новини в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Нетішин і досі перебуває у зоні смогу, який спричинили торф'яні пожежі на території Острозького району Рівненської області. Про це нам телефоном повідомив міський голова Нетішина Олександр Супрунюк. За його словами, у школах та дитячих садочках наразі обмежили перебування дітей на вулиці. Заняття проводяться із закритими вікнами. Через сильне задимлення збільшилася кількість скарг від жителів міста. Смог над містом стоїть через пожежу на торф'яниках у Острозькому районі Рівненської області. Це в 5 кілометрах від Нетішина. Від цього диму потерпає все місто. Нас вологове. Ми знаходимося по річці, річки. І якраз коли вітер західний, то дує прямо до нас. І зараз фактично дуже багато скарг. Хворі масово звертаються за допомогою. Саме в школах ми обмежили рух дітей, скажімо, на вулиці. В садочках і школах не проводиться занять ніяких, прогулянок і все інше. Смог серйозний, скажімо, цей відчувається дим в приміщеннях, особливо тих, хто повідкривали вікна на ніч. Серйозна проблема. Зараз нібито трошки вітерець повіяв, трошки легше. Бо до обіду була дуже велика. По п'ятницю до нас дуже серйозно було задимлення. І от по сьогоднішній день, скажімо, цей смог стоїть в місті. Сьогодні у житлових будинках Хмельницького почнуть вмикати централізоване опалення. Про це повідомив заступник міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, протягом 2 днів усі мікрорайони Хмельницького будуть підключені до тепломережі. Ми сьогодні розпочинаємо опальний сезон. І хочу сказати, що хтось його отримає ще до обіду тепло, а хтось в кінці дня, але ми, а хтось ще один день пройде, але ми будинки включимо. Тариф, який був прийнятий в тому році, він так і залишився, там було коригування. 1221 гривня за 1220 вартість одної гігакалорії. Нагадаю, 2 тижні тому опалення ввімкнули у лікарнях та дитячих садочках. 4-й театральний фестиваль «Комора» відбувся у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила організаторка фестивалю Галина Коротенко. За її словами, цьогоріч на фест завітали аматорські та професійні колективи з різних міст України – Харкова, Львова, Дніпра, Києва, Чернівців, Кам'янця, Подільського та Хмельницького. Загалом участь у 4-му фестивалі «Комора» взяли 17 колективів. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Зараз? Пізні ночі? В такий час я можу робити тільки одне. Спати. На сцені актори Хмельницького дитячого театру «Летючий журавель». На фестивалі «Комора» вони представили виставу «Миші люблять сир». Моя роль мені дуже подобається. Мені дуже подобається тут виступати. Тут дуже класна віддача. Діти сміються, посміхаються. Я чувствую цю енергію, що вони реагують на мого персонажа. Мій персонаж також позитивний, так як це комедійна вистава. А це виступ київського театру «Сплеш». Глядачам вони представили виставу англійською мовою. Цьогорічний супер. Все дуже класно організовано на найвищому рівні. Дуже такі позитивні люди навкруги і відчувається така атмосфера театральності. Участь у 4-му театральному фестивалі «Комора» взяли 17 аматорських та професійних колектив з різних міст України. Є багато з наших східних областей, кілька колективів з Харкова, Харківської області, кілька колективів з Дніпра, з Києва. Місто Шостка є представлено, Львівська область, місто Червоноград. Кам'янець-Подільський, власне, Чернівці, Хмельницький. Мета нашого фестивалю – це популяризувати театр в народ. Ми хочемо, щоб театр став ближчим і доступнішим до кожного глядача. Член журі з міста Шостка Світлана Розломова каже, фестиваль відбувся на високому рівні. Такий отримали ми творчий заряд, подивившись таку велику кількість вистав. Дуже багато для нас відкриттів. Цьогорічний фестиваль, він якраз засвідчив оцей рівень зростання
і зацікавленості театральним мистецтвом, і, можливо, більш серйозного якогось професійного підходу до аматорських вистав. Також в рамках театрального фестивалю відбувались майстер-класи з акторської майстерності. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Завершився Кубок України з універсального бою серед чоловіків та жінок у Хмельницькому. Про це повідомив заступник керівника обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик. За його словами, участь у них взяли 132 спортсмени з 12 областей та Києва. Чотири дні поспіль чоловіки та жінки долали смугу перешкод, стріляли з пневматичної гвинтівки, метали ножі та змагалися у рукопашному бої, каже Андрій Чудик. В кожній області є свої переможці і призери. З Хмельницької області 5 спортсменів зайняли перші місця в своїх вагових категоріях, 6 спортсменів вибороли срібні нагороди. В командному заліку третє місце здобула команда Одеської області, друге місце – команда Чернівецької області і володарями кубку стала команда Хмельницької області. Ми задоволені результатами, тому що ми покладені перед нами завдання, скажімо так, виконали. Тобто ті спортсмени, на які повинні були показати себе з кращої сторони, проявили. Відкрилися нові молоді спортсмени, які вперше приймали участь, наприклад, в складі хмельницької команди. От, зарекомендували себе досить непогано. За перше місце змагалися спортсмени з Чернівецької області та Хмельницької, каже заступник керівника обласного осередку Федерації універсального бою України Андрій Чудик. Чернівецька область також розраховувала на перше місце, тобто в нас була запекла боротьба якраз за перше-друге місце, дві команди боролися, це була Хмельницька і Чернівецька область. Ми вже кілька років поспіль, можна сказати так, боремося якраз за призові місця з якраз командою Чернівецької області. Вони не задоволені тим, що вони посіли друге місце, а ми задоволені тим, що ми посіли перше місце. Це всі новини на цю годину. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках «Поділля Центр».